Мої вітання, ви дивитесь телеканал АТВ. Сьогодні ми будемо відверто говорити з головою Сумської обласної державної адміністрації Володимиром Шульгою. Моє вітання, пане Володимире. Має також. Тематика розмови, як завжди, про наболіле, про найпроблемніше. Сьогодні, Володимир Петрович, Україна перейшла на режим економії. Попереду відновлення Донбасу і взагалі забезпечення не лише армії, а взагалі всього населення необхідним в умовах зими. Якось це впливає взагалі от сьогодні на розвитку нашого регіону, на розвитку Сумщини? Звичайно, впливає, тому що ми розуміємо, що в той час, коли за 30 кілометрів від Сум стоять російські війська, звичайно, що інвестиційний клімат це відчуває. І ми робимо зараз все можливе і неможливе для того, щоб жоден інвестор, який вклав гроші в Сумщину, залишався тут, залишався і працював. І я можу сказати, що стосовно сільхозвиробників, вони працюють дуже активно, працюють цілодобово. На сьогоднішній день 1 200 000 тонн ранніх зернових врожаїв вже зібрано, вже закінчили Ахтирський, Лебединський райони збір ранніх зернових, і ми чекаємо тепер на збір зернових пізніх. Але можу сказати, що кожного дня ми спілкуємось з різними підприємцями, які весь час питають, а чи буде мир і спокій на сумській землі, а чи не буде вторгнення. Зрозуміло, що ті звістки, які приходять з зони АТО, вони також коригують свідомість наших громадян. Ми не можемо стояти осторонь тих бійців, які загинули і віддали своє життя за незалежність України в зоні АТО. На сьогоднішній день в нас вже 8 похованих наших хлопців. І я виступив з ініціативою на сесії обласної ради виділити кожній сім'ї загиблого по 100 тисяч гривень. Я розумію, що жодні гроші не замінять живих людей, але я можу чітко сказати, що без уваги жодна сім'я цих хлопців не залишиться з боку влади. Про це йшла розмова на зустрічі з президентом України 3 дні тому, і я можу сказати, що була чітка відверта розмова про те, що всі хлопці, які приймають участь, вони отримають свідоцтво учасника бойових дій в зоні АТО, вони отримують відповідні пільги, так само, як і їхні сім'ї. Я можу також сказати, що є звернення до президента і були підписи громади міста Суми, і в тому числі і мій, про те, щоб присвоїти звання Героя України Олександра Аніщенка. На жаль, прийшла відповідь, що не витримана процедура, але я беру на себе сміливість ще раз звернутися до президента України повторно, і особисто на наступному тижні буду розмовляти з адміністрацією, з президентом, з усіма документами, з усіма підписами, які зібрані, і буду особисто ще раз просити президента України звернути увагу на цей випадок. Це неординарний випадок, і Олександр дійсно герой, і я вважаю, що зірка героя йому повинна належати по праву. Володимир Петрович, ну, в принципі, кошти – це значний, скажімо так, значна частка з бюджету. А за рахунок чого тоді економити будете? Ми говорили про те, що зараз країна в режимі економії. А за рахунок чого економить наш бюджет? Ви знаєте, ну, я вважаю, що як би важко не було, але сім'ям загиблим ми повинні виплату зробити – це наш борг. Угу. І тут не можуть бути ніякі розмови про економію. За рахунок про чого? А гроші є в бюджеті, і це, скажімо, в принципі, на загальному обсязі невелика сума для того, щоб це зробити. Це по-перше. По-друге, ви пам'ятаєте, що є жорсткий режим економії, постанова 65 уряду Арсенія Петровича Яценюка, і там чітко прописано, що кількість автомобілів зменшилась, зараз тільки одна машина, а не 5-10, як це раніше було. Зменшилась кількість заступників, не 7-8, як було раніше, а 3 тільки, наприклад, у мене. Зменшилась кількість людей. Звичайно, це дало деяку економію. Але на сьогоднішній день найголовніше завдання від уряду, від президента України є
Це економія по газу, і ми повинні розуміти, що на сьогоднішній день Україна жодної краплини газу для своїх потреб, для того, щоб, скажімо, опалювати свої домівки, не бере, тільки транзит здійснюється. Mm-hmm. І на буквально вчора було засідання антикризового енергетичного штабу, де я особисто під час засідання наполягав на тому, що всі на сьогоднішній день керівники ніяких відпусток, ніякого послаблення в роботі. Всі повинні перевірити готовність, всі повинні доопрацювати і подати проєкти, які зменшать кількість споживання газу. Я скажу, що на сесію обласної ради на 15 серпня ми виносимо майже 15 мільйонів гривень коштів буде виділено на заходи саме з енергозбереження і саме зменшення з переведенням котелень на альтернативні види палива, на те, щоб утеплення провести, утеплення фасадів, утеплення покрівель, а також провести заходи щодо економії. Тобто це альтернатива газовому опаленню? Це альтернатива газовому опаленню. Сумщина має достатню кількість дров, має достатню кількість пілетів. На колегії в липні деякі керівники почали розповідати, що вони не знають виробників котлів, вони не знають, хто може зараз зробити. Вони хтось намагався мені повідомити, що тільки два виробника взагалі в Сумській області. І буквально два дні тому назад відбулась виставка, яка чітко показала, що 30 учасників було на цій виставці, дві третини займаються саме котлами, які працюють на твердому паливу, це пілети, це дрова, це інші, це жмих, сімечки і все інше. І тому, звичайно, що є виробники, це сумські виробники, гроші нікуди не підуть з області, і всі керівники були на цій виставці, і вони самі на свої очі змогли подивитись. І найголовніше, деякі навіть приступили вже к заключенню договорів і к перемовинам з приводу того, який котел потрібно. Ви знаєте, що за рахунок тільки організації процесу і за рахунок обліку, за рахунок, скажімо, переведення в нічний режим на більш економічні режими опалення, наприклад, шкіл, будівель адміністративних, а потім включення, наприклад, з ранку в нормальний 22-градусний режим опалення, ми можемо до 10% за рахунок цих заходів зекономити споживання газу. Але я підкреслював найголовніше, що країна, в якій зазвичай було прийнято відкривати вікно для того, щоб провітрити в квартирі або в приміщенні, не може бути заможній. Ми пам'ятаємо, ми знаємо по собі, що інколи жарковато, і ми відкриваємо для того, щоб провітрити, бо жарко. Такого не може бути. І тому ці заходи організаційні, вони повинні здійснитись, проекти повинні бути подані. Я вважаю, що на сесії 15 серпня буде все розглянуто, все депутати проголосують, ми зможемо суттєво зекономити кількість споживання газу. 30% – це той рівень, який доведений зараз Кабінетом міністрів, ми будемо його виконувати. Ну, в принципі, тема переходу на альтернативні види палива, взагалі, вона не нова. І не один рік про це говорять, взагалі там прораховували, переходили. Чи встигнуть до опалювального сезону, чи саме бюджетні установи перейти на альтернативні види палива? Тут вже вересень, жовтень. Все залежить від того, як хто хоче працювати. Але я вважаю, що на сьогоднішній день, після 15 серпня, встигнути можна, спокійно. У нас багато котлів, які в свій час були переведені з твердого палива на газ. Тобто модифікація була проведена з цих котлів, і ми, звичайно, а це близько 200 котлів, які можна так само модернізувати і повернути їх до першого. Це знову такі кошти. Да, але такі котли, щоб модернізувати знову такий котел опалювальний, треба 50 тисяч гривень. Невеликі гроші, і я вам скажу, що в деяких районах, регіонах вже сільгоспвиробники, підприємці самі надають ці гроші для того, щоб перевести школу, перевести дитячий садок, перевести клуб, і це дуже позитивно. Звичайно, ми користуємося не тільки бюджетними грошима, ми закликаємо всіх громадян зараз перевірити свої пічки. Бо зрозуміло, що людина, в якій є піч вдома або котел на твердому паливу, вона точно буде запаленням взимку.
І за даними, які надають мені, в сільській місцевості 70% наших громадян, вони не викидували пічки і вони можуть спокійно пережити з теплом. А в місті що робити в багатоповерхівці? В місті треба економити. Ми зустрічались з представниками і зараз проводяться перемовини з крупними котельнями, які на сьогоднішній день будуть закупляти мазут, якщо це стосується, наприклад, котельні з Фрунзе, або суми теплоенерго. Ми вели перемовини, і вони також збільшать споживання вугілля в цьому році. Звичайно, є деякі проблеми. Вугілля, воно йде з Луганської, Донецької областей. Не все так просто. Зрозуміло, що є підірвані колії, їх відновлюють, є підірвані мости, але ситуація робоча, і мене запевняли, що все буде зроблено, і що тепло на Сумщині буде. Восени. На Сумщині, звичайно, як там. Восени. Там. І, до речі, ви знаєте, не тільки восени, але й взимку, і навесні були запропоновані такі, скажімо, організаційні заходи, наприклад, як освіти, управління, обласне управління освіти, зараз він буде вже департамент, через 2 місяці, щоб воно прорахувало, прокалькувало і зробило організаційно, наприклад, здвинуло дитячі весняні канікули не там з 25 березня, так, а, наприклад, з 8 квітня по 15 квітня. І тим самим, наприклад, тиждень, 10 днів можна буде вже відключати на час канікул школи від опалення. Це також економія. Тобто є маса заходів в лікарнях, в інших установах, в державних установах. Є нежитлові приміщення, наприклад, які комунально-бюджетної власності, які опалюються взимку, вони пусті стоять. Я питаю, навіщо ми їх топимо? Це також економія. Тобто є багато заходів організаційних, яких треба робити. Я наголошував під час антикризового штабу на цьому. І я думаю, що мене почули. Ну, до осені ще до опалювального сезону є майже 2 місяці, а на сьогоднішній день на Сумщині, як і по всій Україні, стартувала третя хвиля мобілізації. Ви збирали силовиків, навіть лікарів, говорили. І скажіть, будь ласка, як сьогодні триває у нас в регіоні мобілізація? Взагалі, дасть якась можливість ротації, щоб сумчани, які знаходилися в зоні АТО, вони змогли все ж таки повернутися додому і відпочити? На нараді в адміністрації президента і після наради вже в особистих розмовах підкреслювали, що указ про мобілізацію, третя хвиля, він спрямований саме на те, щоб ті хлопці, які вже 3-4 місяці знаходяться мобілізованими, вони змогли приїхати на 5-7 днів додому, вони змогли побачити своїх рідних, вони змогли пройти певну реабілітацію і відпочити. Бо зрозуміло, що навіть ті наші хлопці, які не приймали участь в бойових діях, і зараз чергують на блокпостах, їм морально важко, у них є психологічна напруга, і тому, звичайно, що це буде та, скажімо, допомога психологічна, яка їм вкрай потрібна. Це також потрібно вкрай їхнім рідним. І тому ми проводимо цю роботу. Я збирав силовиків, я розмовляв з лікарями. Чому? Тому що під час проведення зустріч в селах, в сільській місцевості, мені було багато нарікань стосовно того, що от діти з села, вони йдуть мобілізовуватися, наші хлопці, наші, скажімо, батьки. А ті, хто з міста, з міст, хто мають гроші по якимось причині, або хворі, або їх не мобілізують. Тому я збирав і лікарів, і чітко говорив, що у нас не може бути корупції в цьому плані. У нас не може бути така кількість чоловіків хворих по деяких із регіонів, не буду їх називати. І всі були, до речі, була 100% явка лікарів, всі головні лікарі були. І я наголосив, що це не час, не той час, коли можна хворіти. Я наголосив на тому, що президент особисто заявив на нараді, що це не той час, коли чиновники, держслужбовці мають право хворіти і мають
права за рахунок держави не робити свою роботу. Ну, ні для кого не секрет, і ви знаєте, зараз... що почули, і я думаю, що деякі навіть зробили деякі оргвисновки в своїх лікарнях. Володимир Петрович, ну, не секрет не для кого, що зараз рівень здоров'я і молоді, і взагалі населення не на досить високому рівні. То, можливо, є якась певна частка дійсно людей, які не можуть приймати участь і бути мобілізованими. І ця частка, мабуть, не маленька. Це частка не маленька, але не може бути так, що абсолютно всі нездорові. Це також неможливо. Тобто, і відверто, ви знаєте, що коли в графі стоять нулі, то це вже питання, звичайно, до і керівників, і воєнкомів, і або навіть там по призову стоять, якщо 50 людей, там призвано там до 10 осіб. Зрозуміло, що щось тут не так, і я на наступному тижні збираюсь зібрати і обговорити з військовими комісарами цю ситуацію. Я підкреслюю, що указ президента, він обов'язковий для виконання. Це перше. І друге, указ президента повинні виконувати всі. Діти, не може бути так, що чоловіки з незаможніх родин, скажімо так, йдуть захищати свою землю, свою родину. В той же час ті, хто мають гроші, з якихось причин не йдуть. Я не хочу звинувати всіх, що відбуваються якісь корупційні речі, але повірте, та інформація, яка до мене надходила до цієї наради, вона дійсно давала підстави для такої жорсткої розмови. Вона відбулась. Я подякував всім лікарям за роботу, але наголосив на тому, що корупції зараз не може бути, зараз час жити по-новому. Це стосується держслужбовців? Звичайно, і є приклади тоді, у нас вже є перші приклади, коли люди отримували лікарняні, і після перевірки і фонду соціального страхування ці лікарняні не підтверджувались, тобто вони виписувались за надуманими причинами. Ці факти також є. Це тема окремої розмови, але вже, я так розумію, навіть не в стінах адміністрації, а в стінах прокуратури. Ну, ті, хто не мають права хворіти, вони можуть бути мобілізовані? Я маю на увазі держслужбовці. Ви знаєте, на сьогоднішній день є чітка категорія осіб, на яких покладена броня, і коли ці люди заявляють про те, що вони хочуть йти служити в АТО, то я розумію, що їм треба або скласти свої повноваження там депутатські, або перейти в інший ранг, тому що ну, їх не призовуть, тому що вони є і бронь є державна. Але в той же час ті бажаючі, які хочуть відійти, піти добровольцями, і я мав розмову з своїми деякими керівниками управлінь, у них є таке бажання, вони беруть за свій рахунок 2 тижні відпустки і їдуть добровольцем в зону АТО і будуть воювати. Особисто я також збираюсь поїхати в зону АТО. Ми зараз збираємо 100 комплектів бронежилетів, 100 касок, 100 берців, 100 комплектів форми, а також продовольство, харчів і всього іншого. Ми поїдемо в наш батальйон територіальної оборони в Луганську область і будемо спілкуватися з нашими хлопцями. Я вважаю, прийшов час приділяти цьому максимальну увагу, і це мій обов'язок. Ну, хоча, до речі, Сумщина завжди підтримувала фронт, завжди підтримувала наших хлопців. І я скажу, що на сьогоднішній день після Вінницької області і Київщини Сумщина третя по Україні за кількістю допомоги гуманітарної, яку ми надали саме в регіони Східної України. Володимир Петрович, у нас Сумщина постійно перебувають вимушені переселенці із зони, де антитерористична операція, з постраждалих регіонів. На сьогоднішній день, чи забезпечені вони роботою, чи соціально захищені, чи мають де жити? Взагалі, що робить сьогодні наша область для того, щоб якось підтримати цих людей? І взагалі, чи є резерви для того, щоб їх становилося більше? Чи, можливо, все ж таки, як наші безробітні, так ті самі люди просто приїздять і залишаються? Ви знаєте, я тримаю на особистому контролі це питання. Можу сказати, що 1900 осіб, наших громадян з Автономної Республіки Крим, з Луганської, Донецької області переїхала на Сумщину. І, до речі, я можу сказати, що певна кількість пенсіонерів зараз повертається з Автономної Республіки Крим, тому що в них пенсія виявилася вдвічі нижчою, ніж на Україні, і вони зараз їдуть сюди, реєструються і повертаються додому. Це є факти, вони
є статистичні. Також можу сказати, що стосовно переселенців, у нас 603 дитини приїхало. Я дав чітке завдання, щоб кожна дитина мала місце в школі, в дитячому садку. Ну, зараз вони знаходяться, мабуть, в таборах? Вони знаходяться в таборах, вони знаходяться в тих місцях, яких надає обласна державна адміністрація, вони знаходяться у родичах. І я можу сказати, що, в принципі, у нас ситуація стабільна і контрольована, і в нас є 1808 місць ще вільних по Сумській області для переселенців. Звичайно, що є проблема. Всі хочуть залишитись в Сумах. А ті вільні місця, які є, вони є по різних районах. Але ми проводимо зараз роботу, роз'яснюємо про те, що треба їхати туди, там, де є вільні місця. Стосовно роботи, зрозуміло, що якщо третина – це діти, то, як правило, ми працюємо з пенсіонерами і, в принципі, в терміновому порядку ставимо їх на облік, і таких багато осіб. Ну і, звичайно, ми ведемо жорсткий облік всіх чоловіків, які приїздять з зони АТО. Я мав розмову з військовим комісаром і казав, що особисто контролювати, хто приїздить, на яких підставах. І, звичайно, чому ці люди, наприклад, не мобілізуються і далі не йдуть визволяти свою рідну землю. На жаль, є сигнали про те, що багато деяка частина чоловіків приїздять, не реєструються, вони не звертаються до влади, їм не потрібна робота, вони таким чином просто пересиджують у нас в області і, звичайно, в такому разі вони не претендують на всі інші соціальні виплати. І така історія також у нас є. Дітей за які кошти оздоровлюєте зараз? На сьогоднішній день Сумщина за свій власний кошт оздоровлює 140 дітей-переселенців. Угу. Вони заїхали в табір «Універ», і, в принципі, це дуже гарний показник для нас, це перше і друге. Дуже, скажімо, нам приємно, що саме до нас приїхали ці діти, тому що ми розуміємо, що батьки довіряють нам, вони довіряють владі, і вони вірять в те, що на Сумщині буде тихо, спокійно, і що тут не буде, не дай Боже, такої ситуації, як це було в Одесі, в Харківській області. Ну, а, звичайно, не буде такої ситуації, як на території Луганської і Донецької областей. Ви говорили, що Сумщина займає друге місце в Україні щодо кількості гуманітарної допомоги. Третє вже, да? Да, тобто Вінниця дуже серйозно почала в цьому роботу. Я розумію, що, мабуть, Петро Олексійович Порошенко дав комусь дуже серйозне завдання. Але ви знаєте, ми стабільно відправляємо продукти харчування. Сьогодні з Лебединського району поїхало 10 тонн такої допомоги, понад 100 тонн вже передано до зони АТО. І я скажу, найголовніше, що є система збирання, і це тільки та допомога, яка йде по лінії адміністрації, по лінії співпраці з державними органами. Ми створили також в кожній районній адміністрації, обласній адміністрації, відповідальних за співпрацю з волонтерами. Про це йшла мова на зустрічі з Петром Олексійовичем Порошенко. Він наголосив, що кожен волонтер повинен бути облікований, з ним повинна бути співпраця. І мої заступники буквально вже сьогодні приступили до цієї роботи. І я можу сказати, що ми будемо координувати зусилля, і ми будемо також чітко відслідковувати, куди йде допомога. Бо були нарікання на зустрічі з президентом, що не давати допомогу в штаби, не давати допомогу генералам, не давати допомогу людям, які, на жаль, потім зловживають, і ця допомога, можливо, не доходить до наших солдат. Тому було чітко сказано, що контролюється, доходить до кожного солдата, до кожного командира. Під прізвище, адресно, під кожен. І під прізвище. І, звичайно, ми повинні знати, де знаходяться наші хлопці. На сьогоднішній день я знаю, де вони знаходяться. Я не можу сказати, де, тому що це є військова таємниця. Да. І, чесно кажучи, я також це отримую не по офіційних каналах, але я знаю, ми контролюємо і про всі надзвичайні події, які відбуваються саме з нашими хлопцями, я узнаю найперше.
Володимир Петрович, ви продовжуєте формувати свою команду. Деякі подекуди, мабуть, місцями дещо там жорстко висловлюєтесь по відношенні деяких керівників. Я маю на увазі на адресу голови Ямпільської райадміністрації, який ніби їздив з Георгіївською стрічкою. Які якості для вас як керівника найважливіші у ваших підлеглих? Тому що людина може бути професійною, якась ще щось. Тобто, на яких, скажімо, параметрах? Звичайно, людина повинна бути професійною, порядочною, але вона повинна бути в цих умовах найперше патріотом. Якщо рівень патріотизму відсутній, людині це не заміни ані професійність, ані порядності також не буде. Розумієте, в той час, коли наші хлопці воюють і покладають своє життя, деякі поліцаї можуть собі на нашій землі вести, як вони хочуть. Ви ж розумієте, що найперше, чому звільнений буде Палагін, тому що навіть не за стрічку, хоча за це, я вважаю, він повинен вже бути звільнений, на мою думку. Можливо, провести соцопрос, питати це у громадян наших, у мешканців Сумщини. Але найголовніше це те, що буквально два тижні тому назад, в той час, коли наші бійці віддають свою кров на сході України, його заступник був взятий на хабарі органами МВД прямо в центрі Ямполя за те, що він рішав свої якісь приватні вопроси. Зрозуміло, що це перший сигнал для того, що треба переформатовувати владу. Я казав давно, їм уходить, тому що вони залишились з тих часів, вони залишились з партії регіонів. І, на жаль, вони так і не усвідомили, що суспільство змінилось, що змінились люди, і що на сьогоднішній день, я не вірю в те, що він казав на колегі, що 99% в Ямпільському районі розмовляють російською. Тому що моя бабуся і мій дід, вони з Ямпільського району роду, Шатріч, і вони розмовляли українською. І тому хай не бреше, це перше. Друге, хай не бере хабарі. І третє, хай розуміє, що українська символіка – це жовто-блакитна, а колорадські стрічки зараз знаходяться на еполетах тих сепаратистів, які сьогодні вбивають наших хлопців. Чи будуть ще зміни керівників управлінь адміністрації? Обов'язково будуть, тому що я повторюю, не всі люди в цей складний період можуть працювати замість 8 годин по 12-18 годин, працювати в суботу, в неділю без вихідних. Ви знаєте, є деякі сигнали, коли я кажу, що є, на жаль, я не встигаю і кажу, що я провожу нараду в суботу, і деякі кажуть, а я хворію або я не можу. Я кажу, вибачайте, тоді ми будемо працювати з тими людьми, хто може. Бо в той же час треба розуміти, що декілька тисяч наших солдат, вони кожну хвилину піддаються ризику в зоні АТО. Вони кожну хвилину знаходяться на лінії вогню. Вони кожну хвилину ризикують своїм життям. І тому я вимагаю, щоб наші чиновники це розуміли. І якщо у людини немає такого розуміння, з ним треба прощатися. Як довго будете переформатовувати команду? До якої межі? Скільки? Ви знаєте, тому що має бути якась стабільність, щоб команда працювала злагоджено. Ви знаєте, у нас є вже певна стабільність і злагодженість. І Петро Олексійович Порошенко заявив, що на наступному тижні він чекає кожного голову обласної державної адміністрації зі своїми кадровими рішеннями, пропозиціями. І те, як ми будемо готуватись до зими. І я думаю, що на наступному тижні ми будемо вже підводити першу риску під тими кадровими змінами, які є. Фактично, ми зараз не звільняємо людей за якимось, знаєте, політичними або іншими ознаками. Тільки по професіональному признаку. Звичайно, по структурі, наприклад, в обласній державній адміністрації я вніс деякі коригування. Наприклад, був створений буквально позавчора департамент містобудування, архітектури та житлово-комунального господарства. Бо таке є міністерство, де віце-прем'єр Гройсман очолює його, і, звичайно, це треба робити. Я подивився по структурі в областях,
У нас тільки в Хмельницькій області управління всіх інших департаментів освіти. Звичайно, що ми підкоригували це і як-то йдемо в ногу з часом. І, звичайно, я підписав проєкт розпорядження про ліквідацію управління освіти і про створення департаменту освіти. Ми повинні йти на вимогу з часом, в ногу з часом, і ми повинні розуміти, що в цьому немає нічого поганого. Звичайно, що скорочення будуть. Звичайно, ні. Ну, наприклад, якщо управління освіти буде ліквідоване і створене створений департамент освіти, то це збільшення людей, які будуть займатися цими питаннями. Звичайно, що по деяких управліннях вони будуть перетворені в відділи, тому що змінилась ситуація на Сумщині. Вона постійно змінюється. Ну і звичайно, ми пам'ятаємо, що скорочення – це вимога часу, бо Арсеній Петрович Яценюк, прем'єр-міністр, заявив, що треба людей, які працювати можуть за двох, з такою ж ефективністю і саме в цей період. Ми таких людей будемо шукати. І наостанок. Верховна Рада України готується до перевиборів. Ви станете знову кандидатом в нардепи чи залишитесь на своїй посаді? Я хочу сказати, що вимога часу і вимога людей – це перевибори Верховної Ради. Верховна Рада дискредитувала себе в січні місяці, коли руками і ногами голосувала за закони 16 січня, за ті драконовські закони. І це була більшість в тій Верховній Раді. І тому вимога часу – це перевибори Верховної Ради. Що до вас? До речі, до мене приходили представники Майдану, які вимагають на сьогоднішній день перевиборів обласної ради, тому що, нагадаю, 67 депутатів із 100, вони були в фракції партії регіонів в обласній раді. І вони також кажуть, що деякі рішення, які були прийняті цією радою, вони знову не відповідають вимогам часу. Стосовно мене, я вважаю, що питання про те, чи буду я кандидатом в народні депутати до Верховної Ради, це питання актуальне тоді, коли буде підписаний відповідний указ Петром Олексійовичем Порошенком і коли буде вже остаточно прийнято рішення про перевибори. Тому я чи думаю, двічі в одну річку не входить? Треба почекати, але основна робота, я це підкреслюю вже з 2 березня цього року, це робота на посаді голови обласної державної адміністрації. Я тут працюю кожного дня, я працюю на своїй улюбленій Сумщині, я працюю серед своїх людей, які дійсно мені дуже цінні, і я їх дуже ціную, і я хочу зробити багато для того, щоб змінити на краще, щоб дійсно були зміни, і люди відчули, що ці зміни відбуваються. Не все виходить, але я працюю. Ну що ж, ми дякуємо вам за розмову. На сьогодні все. Нашим телеглядачам нагадаємо, що сьогодні в прямому ефірі ми відверто говорили з головою Сумської обласної державної адміністрації Володимиром Шульгою. На сьогодні все. Втім, лишайтеся з телеканалом АТВ, аби завжди чути актуальну, тематичну і вчасну інформацію. На все добре.